Власники американського притулку підбирають покинутих кіз та альпак і тримають їх як домашніх тварин. Та серед них є одна дуже особлива. Сліпа коза Поллі, яка страждає від неврологічних проблем і недостатньої ваги. Крім того, вона дуже нервова. Якщо хазяйки довго немає поряд, тварина починає бігати та плакати. Але якщо на козу вдягти костюм качки, вона миттєво заспокоюється. Завбачлива господарка придбала їй ще три костюми – єдинорога, свині та лисиці. Кожен має знайти свою зону комфорту.